Окей. Ну що, друзі, просили показати, як стріляє Ксюха з прикладу. В принципі, у мене народилася ідея сказати, навіщо Ксюха взагалі потрібен. Тобто довгий калаш виціляти, а Ксюха це по суті пістолет у вас короткий, там для водіїв бронетехніки, авто і так далі. Ну або патрульних, тобто навскидку, щоб стріляти. От, наприклад, ви на посту, хтось підходить, ви просто вскидуєте і робите таким от чином. Сподіваюсь, зрозуміло. Ну, а якщо спробувати постріляти прицільно, то треба дивитись по влучанню. І трасер вийшов. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні! Пішли дивитись, куди я не попав. В землю тут наколупали. Пару разів є. Все, поїхали на базу.